Ну що ж, бабусь, починаємо наші розкопки. Ми вже готові. Треба спочатку треба зняти плівку. Так? Давай, ми зараз її будемо зняти. Плівочку зняли. Плівочку зняли, а вона в такій коробочці, бачиш, щоб не розсипався цей гіпс. Ну давай. Починаємо розкопки наші. Нічого немає. Так, шукай, шукай. Ти мені ще, Владік, може розкажеш, що ти знаєш про тиранозавра? Що знаєш про тиранозавра? Так, десь якась тримає. Коли він жив? В кінці юрського періоду. О, молодець, бачиш, ти в кінці юрського періоду. Він був найстрашнішим ящером. Так, що, ніяк, нічого не знаходиш. Стукай сильніше. О, тільки не по пальцях. І можу знайти. То ти пиляєш. Така пилочка є на молоточку. Так. Продовжуй. Збоку так. Щось ми нічого поки не можемо знайти. Ніякої косточки. Все, насли одну косточку. Може тут, я думаю, ми знаходимо кості від скелета тиранозавра. Так, треба кісточку. А, да, так. А ну, показуй. О, тут три косточки видно. Угу. О! Дивися. Це що таке? Ой, ой, попадало на пол. Нічого страшного. Трошечки. Вже ж будемо прибирати якось. Ну, щоб таким займатися ділом, добре, що ми кухню вибрали. Ти, може, там щіточку повимітай, попідмітай. Ні, та я вже там висипав. Бачиш? Ого. І поки ти довбаєш... Правний скелет! Поки ти довбаєш, я тобі ще розкажу дещо про тиранозавра. Завдяки... Ти, може, там всередині не довбав би отут, бо можеш пошкодити саму кісточку. Тут треба виколупувати оцею штучку, де в тебе вона, оцей гачечок. Мамо, це дуже інтересно. А оце що мені інтересно? Ти давай вже якусь одну хоч виколупай. Вже оце що за косточка? Дороби ту, що почав. Давай вже цю. Давай отут далі розчищай. Тільки працюй дуже обережно, палеонтологи працюють дуже обережно, щоб не пошкодити ні однієї маленької кісточки. Щоб потім можна було зібрати цілого динозавра. Але вони не хочуть не була маси на одної кісточки, але деякі кості поломані, тому що хищники можуть бути опасні. Небезпечні. Так. Да. Так. І ми згадаємо, що завдяки телебаченню і кіно ми уявляємо тиранозавра як хитрого і небезпечного хижака. Але швидше за все,
Кмітливість йому була не потрібна, адже він харчувався падаллю. Насправді так. Просто вже його кіно зробило він таким відомим, зробили його кінорежисери наші. Так, ну а ми продовжуємо гороскопки. Ми продовжуємо роботу. Хоч би якусь одну вже кісточку могли б дістати. Владик нас накопав багато, а ми ще нічого не можемо достати з того, що він викопав. Ближче, може, ось тут, оцю прибирає гіпс. Так, о, ось так. О, бачимо, десь пішло зубило глибоко. Давай підколупуємо. О! О, пішло далі. Пішло діло! Пішло діло. Давай тут. Давай тут ближче. Тобі допоможу трішки. Ой, диви, вже цю кісточку можна було. Там ребра. Але давай ми вже ж цю таки дістанемо. Ну давай. Одну якусь хоча б. Диви, вже вона ж навіть розхиталась. Давай ось тут стукай. Давай. Ми її дістали. Що? Мада, це частина черепа! Це частина черепа. Точно. Відкладай її в сторону. Так, продовжуємо розкопку. Ой, получила на пол. А от тут особо. Так, і в тиранозаврів. У нас задні кінцівки. Ноги його. Ось наш тиранозавр такий. Наборі був. Ноги його. Мали по три пальці спереду і один палець ззаду. Так? Ума, це з тазм! Оце тазм! Таз? Так. Ну давай працюй. Мені щось похоже. А передні лапи, Владіку, скільки мали пальчиків? Передні. Два! Два пальчики з кігтями, так? І вони були малесенькі. Так. Коротенькі лапи передні. Не доставали навіть до морди йому, так? Зате мали гострі кігті, якими було зручно притримувати здобич. О, мам! Подивися. Оце, і мені кажуть, що це хребет. Можливо, це хребет. Так, я буду давай. Тут долбати. Так. Продовжуємо наші розкопки. Так, ми і дістали ще одну кісточку, потім будемо збирати. Покажи мені, що це у нас. Ухоже, щось на слині трохи. Трохи похоже на сию. Мабуть, це якась частина хребта. Добре, там розберемось. Мам, да? Так, ну і продовжуємо. Мамо, тут косточки маленькі якісь, а показано, що мають бути великі. Ну ми зберемо, побачимо, якого він розміру. Ну, мабуть, такого самого, як цей. Досить в нього косточки маленькі. Так, а ми ще дещо послухай про тиранозавра. Зараз у середовищі науковців тривають суперечки про те, чи міг тиранозавр швидко бігати. Адже подібно до тарбозавра, від падіння і удару головою він отримав би серйозну травму. Крім того, щоб розвивати високу швидкість, або довго бігти, йому потрібно було б мати досить високий рівень метаболізму, обміну речовин, як у теплокровних тварин. Але ж він був ящером, а не теплокровною твариною, правда? Давай, що там в тебе? Таз викопуємо. О, мам, подивися! Собі таза! Ну, не знаю, чи це таз, зараз ти викопаєш, ми подивимося. Я? Так. Так. Ой, на пол полечив. Владик вирішив розкопати всі косточки потрошки.
Ну, отже, ми від Діда Мороза отримали такий подарунок, так? І отакий. В цій коробці гарній. У нас був тиранозавр червоний. Ось тут він стояв. Такий гарненький. І все для палеонтологічних розкопок, так? Так, Владик щось виковує. О, тут якась величезна. Чекай, чекай, щоб от нічого тут, не зламати. Оце якась величезна. Коробка така гарна досить. Тут Мороз постарався. Приніс нам. О, тут весь лапа! Набір. Це ж підставка. А, можливо, підставка. Тут намальовано, що тиранозавр на підставці. Туди. Він такий, ніби як біжить. Так, да, мам, подивись, це точно підставка, тому що це не похоже на кость. Так. Бачиш, це підставка, це не похоже на кость. Угу, це підставка, точно. І в нас тут ще є інструкція, підставка, як складати нашого тірекса. До речі, тиранозавр, це з грецької, що у нас? Ящер тиран, так? Так. Да. А приставка рекс що означає? Владі, ти знаєш, що означає рекс? Це король. Правильно, це король. Це його вважають королем динозаврів. Але самий головний король був олозавр. Олозавр? Я дивився по телевізорі. Так. Ми колись про нього знімемо відео також, про олозавра, правда? Да. Сьогодні в нас тема тиранозавр. Мама, але тут є тільки 4 динозаври. Ні, тут олозавра немає, так, бачу. Тут тільки 4. Ми щось інше придумаємо про олозавра. Її можна достати. Пробуй, можливо, її вже дістанеш. Да. О, дісталась підставка наша. Так, все. Добре. Підставка. Ага, тут ми їх потім помиємо, ці деталі. Тут є такі дірочки, видно, сюди ставиться лапа динозавра. Ось така підставка. Мама! Бачиш? Там ребра, так. Давайте я буду трошки допомагати. Отак швидше. Так швидше, так, висипати? Ясно. Мусор. Так. Але ж... Палеонтологи не могли висипати це, ти взяв собі кусок, а вони ж то робили це все на великій площі в землі, так? І вони ж не могли взяти так і перевернути. Їм потрібно було кісточкою собі допомагати. А зубилом вони працювали дуже обережно, щоб не пошкодити ніяких кісточок. Це нога його! Ми вже майже розкопали ногу. Підставкою. О, випала! О, ти яка нога! Круто! От це нога! Так, нога. Має такі 3 штучки, якраз, щоб в опору влізти. Владик ще щось дістав. Це в нас. Давай, ну відчищай ребра! Його. Очищай. Ні, треба думати. Відбивай якось ці куски. Ого, бога. Ребра. Ребра. Так, а що це за фірма така робить таких скелетонів? Мам, подобуй. Бачу, бачу, молодець. Гарні речі. А де той череп? Все ось тут у нас лежить. Все ось тут. Давай поки. Ну, це ж тільки частина черепа. Так. Бачиш? Бачу. Мам. Ну, давай потім будемо складати. Так, ми вже бачимо, як воно буде. Ось ці дирочки. Я вже бачу, там багато черепа. І це в нас фірма. Частини тиранозавра. Щось камера в нас не дуже хоче знімати. Да. Її назву.
Ну, я прочитаю. Джин Медіа Той називається фірма. Ну, крута іграшка. Дитина зайнята вже дуже довго цим ділом. Цікаво. Вау, це друга нога. Угу. Черанозавр. Скобки продовжуються. Шматок, який може бути, що якась кісточка лишилася. Ого! Ой, все дістали, зараз. А, таки треба ще його розколоти. Давай тут поклади, давай ми це дрібне висипемо, а ти поклади його сюди і тут розколюй. Отут. Все ж таки трохи менше сміття буде. Мам, бачиш, як нам майже, все майже нога друга викопана, так. Да, майже. Владик, поки Владик доробляє, я всі ще не викопала детальки. Буду складати в водичку. Мама. Щоб вони гіпс розм'як. І вони швидше відмиються в тепленькій водичці. Так, хай лежать. Що там у нас з ногою? Чи тільки не ламай. О, да! Ноги дістали. Yes! Є друга нога. Ми її також у водичку. Да! Ох, хвіст. Ого, який. Отут це щось. І його у воду. Отут це я щось бачу. Мам, нам сьогодні так повезло. Так, це у нас щось виглядає з зубами. Да. Мабуть, це нижня щелепа. Так, давай, Владіку, ти докопуй вже це. А потім ще не ламаємо кісточки. А що це? Челюсть! Вода челюсть! Це половинка черепа. Да! Вже одна була, це тепер інша. Ми її так в воду відправляємо. Ребра. Ребра. Оце все осталось. Друга половина. Да. І ще в нас тут дуже обережно, бо ця кісточка якась така тендітна. Тендітна? Так, щоб вона не розламалася. Так ось тут розбив. Ось тут? Що в нас щелепа. Це, можливо, руки? Тільки рук не бачила, чи вони там прицеплені до зуба. А ми подивимося зараз. Ні, їх тут нема. Вони мають бути десь окремо. Оце щось, мабуть, руками зв'язано. Діма, та ви вже... Поливись в омивальник, скільки там за кущей валяється. Це ж мішки. Так. Одну ручку ми знайшли. А чи є ще ручка? Щось ми її іншої не бачимо. Навірно, іншої нема. Ну, буде однорукий у нас динозавр, так? Ні, я не буду. Ну, ще Владик дасть Дімі покопати трошки. Як я швидко копаю. Треба не так, треба отак копати. Безрукний. Тепер ми хорошенько вимиваємо. Ми засмутилися. Немає в тиранозавра однієї руки. Дуже безвідповідально зі сторони виробника так робити. Дитині іграшку. Не до кінця. Водити. Ну от, в нас. Це якого я говорю. Кісточки помиті, Владик починає збирати. Так. Перше вирішив зібрати череп. Так. Щелепа.
Може, треба було спочатку щелепу, а потім заклацувати череп. Ай. Ах! Подивись! Череп готовий. Бачиш, я маю камінь? Покажи мені. Подивись. Це що таке? Яка пасть у нього? Сюди поверну. Давай черепа сфоткай. Давай. Так, відкривається щелепа. Ну все було б круто в цій іграшці, якби була ще одна рука. Так. Крута дуза. Да, дуза крута. Складай тулуб. Клали тулуб. Тулуб ми почали складати зарано, бо спочатку до тулуба цепляється хвіст. А ну дивись, там на дві має цепитись, бачиш? На дві штучки. Так. О, а тепер друга частина тулуба простібається до хвоста. Так. Його там простібнусь. Бачиш, тепер закривається. О. О. Так. Голова надягнута. Ось у мене з тиранозавра. Крутий тиранозавр. Як він гарчить. І може все серце утримати. Ну і в ході роботи ми знайшли зайву кісточку, яка нікуди не підходить тиранозавру. Ось вона. Її вклали замість руки. Да! Хтось перекрутав. Да. Але до дитячих іграшок можна було б бути і уважнішим. Повністю, а потім ти собі оцепиш. Дивись. Вже в нас є дві ноги. О, такий у нас тірекс. Без рук не. Без рук. Поки що. Зараз ще ми всепимо руку через підставочку. Мама, я хочу суп. Мама, разом це так, як на картинці в мультику. У нас є тепер скелет цілий тиранозавра. Не геть цілий. Без однієї руки, правда? Ось такий він крутий скелет. Мама! Владик хоче його зняти, щоб він бігав без підставки. Ну, а це тірекс. Ні, мам, подивись, хоча... оце так, як в мультику на картинці. Так? Там, де складають скелети тиранозавр. О, та, мам? Так і тірексіка у нас два є. Ну що ж, висновок. Фірма Джін Медіа Той. Якщо би не переплутали кісточку, а дали ще одну руку, то було б дуже навіть круто. А так... А так, що скажеш, малюк? Крута іграшка? Угу. Тобі все одно подобається, навіть без руки. Угу. Ну і слава Богу. Все. Мам, а кстати, кажи, де та зайва кісточка? Кажи, пока. Пока. Може?